Каблучка «Карта України» – це ідеальний вибір для тих, хто хоче виглядати стильно та елегантно. Тому якщо ви шукаєте каблучки, які підкреслять вашу індивідуальність та додадуть вам впевненості, то каблучка «Карта України» – це саме те, що вам потрібно. Не вагайтесь і замовте їх вже зараз, щоб насолоджуватися ефектним виглядом та комфортом в кожен день.